Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Міністр юстиції Олена Лукаш вимагає від протестувальників негайно звільнити приміщення Міністерства юстиції України. Інакше, за її словами, вона буде змушена звернутися до членів Ради національної безпеки та оборони з вимогою обговорити введення надзвичайного стану у цій державі. Нагадаю, в ніч на 27 січня протестувальники проникли у приміщення Міністерства юстиції на вулиці Городецького у Києві. Близько півсотні молодих людей у масках і шоломах не дозволили правоохоронцям, які прибули на виклик, зайти всередину приміщення. Столична міліція відкрила кримінальне провадження за статтею захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Правоохоронці розігнали мітинги у Дніпропетровську, Запоріжжі та Сумах. За повідомленням українських ЗМІ, під час зачистки міліція застосувала газ, світлошумові гранати і травматичну зброю. Так, у Дніпропетровську біля приміщення облдержадміністрації відбулася бійка між так званими тітушками та місцевими ультрас. Поранення від травматичної зброї отримали кілька фанатів Дніпропетровського Дніпра. Очевидці повідомляють, що такої бійки місто ще не бачило. Наразі невідомо, скільки людей заарештовано. Поранення отримали також кілька журналістів. Через протести в центрі столиці Кияни, які проживають поблизу вулиці Грушевського, намагаються продати свої квартири та переселитися у більш спокійні квартали. Нині двокімнатну квартиру там можна придбати за ціною трохи більше 100 тисяч доларів. Ріелтори кажуть, що при цьому реальна вартість удвічі більша. Водночас через акції та мітинги продажі квартир у центрі практично зупинилися. З грудня пропозиції значно перевищили попит. Утім, в асоціації фахівців з нерухомості кажуть, масової тенденції, коли мешканці центральних кварталів продають житло через протести, поки немає. Це лише перші ластівки. Європейський банк реконструкції і розвитку погіршив оцінку зниження економіки України минулого року з 0,5% до 0,8%, зберігши прогноз її відновлення у 2014 році на рівні 1,5%. Як очікується, наша держава вийде з неглибокої рецесії після відсутності зростання поза торік і скорочення виробництва минулого року. Проте середньострокові перспективи економіки залишаються досить невизначеними з урахуванням великих зовнішніх дисбалансів, які в короткостроковій перспективі частково фінансуватимуть за рахунок пакету домовленостей із Росією. Україна зацікавлена у видобутку сланцевого газу. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Він наголосив, що нинішня ціна 268,5 доларів за тисячу кубів російського палива залишається за високою. Якби вона опустилася до 160, тоді б сланець став нерентабельним. Нині вже проведені екологічні експертизи, які підтвердили безпеку видобутку сланцю. А в Росії наша держава планує закупити цього року до 35 мільярдів кубометрів газу. Це більше ніж торік. Борги за минулий рік Київ пообіцяв віддати до кінця січня. На розробку генеральних планів областей витратять 200 мільйонів гривень. Кабінет міністрів виділив 1 мільярд гривень на реконструкцію Старобишівської ТЕС на Донеччині, а кримська влада склала план залучення інвестицій. Про це дивіться далі. 200 мільйонів гривень коштуватиме завершення розробки генеральних планів міст України. Торік Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства ствердило генплани всіх обласних центрів, більше 1000 населених пунктів районного значення та 7 областей – Вінницької, Закарпатської, Кіровоградської, Луганської, Одеської, Полтавської та Сумської. Цього року збираються завершити планування розбудови ще 6 регіонів. Гроші на все це брати Атимуть із державного та місцевих бюджетів. Кабінет міністрів України виділив 1 мільярд гривень на реконструкцію Старобешівської теплоелектростанції на Донеччині. Гроші спрямують на відновлення котельного, турбінного та електротехнічного устаткування. За планами уряду, оновлення ТЕС дозволить зменшити витрати палива на 30% і подовжить життя енергоблоків на 20 років. Окрім того, після модернізації повинен знизитись рівень викидів теплоелектростанції в атмосферу.
Верховна Рада Криму ствердила програму розвитку інвестиційної діяльності автономії до 2016 року. В рамках її виконання пріоритетними завданнями стануть створення сприятливих умов для реалізації інвестиційних проєктів. Фінансуватимуть програму з бюджету автономії. Коштуватиме вона 35 мільйонів гривень. У результаті розвитку інвестиційного іміджу Крима місцева влада очікує надходження прямих іноземних інвестицій до 2 мільярдів доларів та збільшення обсягу експорту до 1,5 мільярда доларів. Морози в Україні можуть спричинити зростання цін на плодово-овочеву продукцію. Зі зниженням температури обсяги пропозиції на ринку традиційно скорочуються. Власники необладнаних сховищ у таку погоду утримуються від продажів. Ті ж господарства, які ними обладнані, підвищують вартість овочів і фруктів. Окрім того, мережі супермаркетів закладають у відпускні ціни додаткові витрати на доставку продукції до складу магазину, адже транспортні компанії вже збільшили тарифи на 5-10%. До 19 квітня громадяни Єгипту мають обрати нового главу держави. Таку заяву зробив тимчасовий президент Адлі Мансур у телевізійному зверненні до нації. Згідно з новою конституцією, яка діє з 18 січня, президентські вибори мають відбутися протягом 3 місяців. Після чого єгиптяни обиратимуть парламент. Зараз свою кандидатуру на посаду глави держави висунув лише один політик – лідер соціалістів Хамдейн Сабахі. Депутати Національної асамблеї Тунісу ухвалили новий проект демократичної конституції. За головний закон проголосували 200 депутатів, проти лише 12. Документ передбачає, що держава житиме за світськими законами, іслам залишається релігією, проте люди можуть обирати своє віросповідання. Також у конституції наголошується рівність між чоловіками та жінками. Американські військові завдали ракетного удару по Сомалі. Едвард Сноуден не проти повернутися до США. Французи вимагають відставки Франсуа Оланда. Про це у міжнародному огляді. Сполучені Штати завдали ракетного удару по території Сомалі з метою знищення польового командира одного з угруповань, якого підозрюють у зв'язках з міжнародною терористичною організацією «Аль-Каїда». Таку інформацію оприлюднило агентство Reuters з посиланням на джерела в США. Сомалійська республіка перестала існувати як держава в 1991 році. Єдиною законною владою міжнародне співтовариство визнає федеральний уряд, що контролює столицю та низку навколишніх районів. На півдні та північному сході Сомалі правлять місцеві клани та радикальні ісламістські рухи. Колишній працівник американських спецслужб Едвард Сноуден готовий повернутися до США, проте вимагає, аби влада гарантувала йому амністію. Про це напередодні заявили його адвокати. Проте поки що офіційний Вашингтон йти на компроміс не збирається. А тим часом Сноуден розкриває нові таємниці американської розвідки. Цього разу він звинуватив США в економічному шпигунстві. 17 тисяч французів вийшли на центральні вулиці Парижа, аби сказати «ні» чинній владі. Зокрема, люди незадоволені політикою президента Франсуа Оланда, низкою ухвалених законів, зростанням податків та безробіття. Поліцейські ж намагалися розігнати натовп. Затримано 150 активістів. У ході сутичок поранення отримали 9 правоохоронців та 10 демонстрантів. Натомість протестувальники пообіцяли провести ще більшу акцію непокори. У Китаї масовий інтернет-колапс. Упродовж 9 годин люди не могли відвідати жоден сайт. Це викликало невдоволення значної частини населення, адже багато людей ведуть онлайн-бізнес. Технічний збій фахівці назвали одним із найбільших в історії всесвітньої мережі. Причиною всьому, вочевидь, став великий китайський фаєрвол. Браузер завис, зараз віртуальний зв'язок відновлено, однак деякі фрилансери вже підраховують збитки. І на цьому все. Залишайтеся з нами і бережіть себе. До зустрічі!